Шановні бориславці, дорогі батьки наших учнів, наші старшокласники, ми беремо участь у конкурсі по відновленню бігових доріжок стадіону ЗОШ номер 4. Нам би дуже хотілося перемогти, адже ці доріжки дуже давно не ремонтувались. Ми хочемо зробити на одній 100-метровій доріжці сучасне гумове покриття. Кожен ваш голос буде сприяти нашому успіху. Не забуваємо, що наша школа – це школа Олімпійського резерву. Ми хочемо ще більше спортивних досягнень для наших учнів. Голосуйте. Ми під номером 16. Відновлені бігові доріжки – це безпечні і цікаві уроки фізкультури. Нашій школі потрібні нові бігові доріжки.